Зовсім скоро на нас очікує легендарне супер-гіпер-шоу «Маска» на телеканалі «Україна», але другий сезон. А я вам нагадую, що ви на ютуб-каналі Оксана Гетьман Телеклуб. І зараз я вас, як завжди, попрошу, скажіть мені, напишіть у коментарях, яка маска вам подобається більше за все. А я буду знайомити вас із новими масками. І сьогодні в нас яскрава фея. Ця ідеальна леді точно стане зіркою нашої сцени та добрим другом для кожного глядача. Сяйливий образ створила художниця з костюмів Леся Паток. На шоломі феї виблискують більше 2000 камінців. Вага її крил 10 кілограм, а їхній розмах 2,5 метри. Чи вміє ця фея чаклувати, як ви гадаєте? І хто ж все-таки ховається за крилами феї? Я думаю, це Оля Цибульська. А ви як гадаєте?